щось узяти зможе, хтось настрій добрий запозичить, бо усмішка усім нам личить, хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мріє. Та починати вже нам час, і всіх запрошуємо ми до нас. Шановні присутні, сьогодні на цьому прекрасному фольклорно-мистецькому святі, творчому звіті колективів художньої самодіяльності присутні уважне журі, яке очолює начальник відділу культури Городенківської держадміністрації Галина Романівна, настоятель храму Пресвятої Богородиці, рідка Пресвятої Богородиці отець Василь, голова Острівецької сільської ради Михайло Іванович Юрчишин. І будуть присутні колективи художньої самодіяльності сіл Острівець, Виноград, Прикмища і Хвалебога. Хто запрошує? Рогиня. Рогиня теж, так? Приймає гостей. Дякую. Хто запрошує до благословення отця Василя? Слава Ісусу Христу! Мені шановне панство, дорогі браті і сестри, радість превелика переповнює сьогодні наші серця. Милість Божа зібрала нас в цю спільну християнську родину, щоб ми своїми прекрасними звичаями, своїми милозвучними фольклорними піснями, дякуючи Богові за цей гарний день, що ми Духом Святим наповнені сьогодні. Ми маємо дуже прекрасну історію, маємо дуже розумних, поважних патріотів нашої неньки України. Дякуючи Господу Богові і просимо Його святої ласки, щоб благодать Божа покрила нас, наші родини, наші сім'ї, нашу неньку Україну, тому що цей нелегкий час для нашої України. Ми знаємо, що ворог лютує і не дрімає. Ми сьогодні перед цим святковим дійством попросимо у Бога благословення. У нас є добрий звичай, не тільки звичай, а обов'язок кожного християнина помолитися перед доброю справою. Тому я зараз всіх попрошу присутніх піднятися і на спільну молитву. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь.
І буде жити
Божа мати, наша ненька, мати всього світу. Пісня «Прославимо маму» у тому ж виконанні. Oh!
прекрасне, найрідніше, найдорожче, наймиліше зібрало в себе це дивовижне слово. Вся гордість світу від матері. Все від матері. Слово і пісня, і хліб. Перша ластівка в небі, веснянка в гаях. Все від матері. Мужність і перший політ. І як мати для всіх, Україна моя. Пісня «Мамина молитва» виконує ансамбль «Вишиванка». Thank you.
Господа.